В Україні створили секретаріат співпраці з НАТО. Його очолив Євген Марчук. Він координуватиме всю роботу безпеки Україна-НАТО та ЄС. Також буде займатися реформою силових структур та громадським контролем. Нагадаю, Євген Марчук – перший голова СБУ. За часів Кучми був прем'єр-міністром, а потім і міністром оборони. Також очолював РНБО. Найважливіше – це відновлення безпекового співробітництва у питанні реформування всього сектору безпеки, всіх безпекових структур. Друге – це відновлення повноцінного цивільного контролю за діяльністю спеціальних служб. І третє – це відновлення і підняття на більш високий рівень плану і стратегії співробітництва Україна-НАТО.